російсько-російська газова угода підписана. Чи можна вважати її перемогою Києва? Росія платитиме за транзит свого газу не в рахунок боргу, а переказом коштів «Нафтогазу». Україна хоче припинити поставки газу у зону АТО. Усі технічні можливості для цього є. Прем'єр ініціює це питання на засіданні РНБО і буде говорити з президентом. Проти російського актора Поріченкова, що у Донецькому аеропорту стріляв у бік позицій сил АТО, СБУ порушила справу за участь у терористичній діяльності на боці бойовиків. У ефірі новини ЮБІАР, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Отже, окружкоми продовжують звозити протоколи до ЦВК. Із Луганщини у центр виборчком доставили вже майже усю виборчу документацію, каже Денис Паладій. Більше 40 окружних виборчих комісій сьогодні здали протоколи з мокрими печатками до ЦВК. Уже привезли їх і представники Луганської області. Виборчу документацію прийняли від комісії 106, 114 та 112 округів. Протокол про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 112. Додані також акт про погашення виборчих бюлетенів. За словами голови 112-ї ОВК Сергія Хортєва, на його окрузі зміг проголосувати лише кожен десятий виборець. Відкрилися тільки 23 дільниці. На двох із них провели і повторний підрахунок голосів через некомпетентність деяких членів тамтешніх комісій. Проте до останнього часу на 112-му окрузі вибори взагалі були на межі зриву. ОВК не могла ухвалити жодного рішення, доки не замінили деяких членів. Ми зв'язувалися з куратором. И с руководством, значит, были произведены замены, 6 человек членов комиссии. Значит, и комиссия получила полную возможность работать. За оперативну роботу комісії в тяжких умовах її членам подякували і куратор Луганської області, і голова ЦВК. Зрозуміло, в яких надважких умовах вам доводилось це робити, в умовах діяльності протизаконних терористичних угруповань, в деяких випадках, за нашою інформацією, під обстрілами доводилось працювати. І прохання передати слова подяки від Центральної виборчої комісії всім членам кожної виборчої комісії. Оригінальні протоколи здали вже понад 150 окружних виборчих комісій. Сьогодні прийняли виборчу документацію в усіх 13 ОВК Києва та у 5 Рівненської області. Денис Паладій, новини ЮБІАР. 5-відсотковий бар'єр подолали Народний фронт, блок Петра Порошенка, Самопоміч, опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка і Батьківщина. У центр виборчкомі зараз перебуває моя колега Юлія Шостий. Ми на прямому зв'язку. Юлю, то коли вже нарешті дорахують? Юлю. Вітаю, Людмила. Для завершення електронного підрахунку голосів Центральній виборчій комісії не вистачає остаточних даних від трьох окружкомів. Це 49-й і 59-й, що на Донеччині, і 137-й, що на Одещині. Сьогодні Центр виборчком змінив склад 49-ї комісії, а також замінив 6 членів 59-ї комісії. З останньої взагалі вийшла ціла історія. Члени цієї комісії хотіли перенести свою роботу з Донеччини до Києва, однак це не в їхніх повноваженнях, зрештою сьогодні вони взагалі-то зникли. Відтак, комісія рахувати нічого не могла. Якщо подивитися в електронній системі вибори, дані цієї комісії за сьогоднішній день не змінилися. Тож, як повідомили нам в прес-службі Центру виборчкому, цих загублених членів комісії таки знайшла Служба безпеки, однак працювати в окружкомі вони більше не будуть. ЦВК ухвалила рішення про їхню заміну. І завтра до 12-ї години дня політичні партії мають подати нових кандидатів до цього окружкому. Прошу послухати пряму мову. Наявна інформація у Центральної виборчої комісії дає підстави для направлення цієї постанови разом з наявним документом в правоохоронні органи для перевірки та вжиття заходів реагування. З огляду на викладене, пропонується Центральної виборчої комісії встановити одноразову грубу порушення членам окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер 59 Афендікової, Бобрік, Гармаша, Лебедь, Баннікової, П'ятницької, Смарчевської, Фурман та Щербатюк. Законодавство України про вибори. Достроково припинити повноваження членів окружної виборчої комісії, зазначених у пункту першому.
У самій Центральній виборчій комісії зараз продовжується прийом протоколів із мокрими печатками. Протягом сьогоднішнього дня члени ЦВК планують прийняти 55-57 протоколів. Це до завершення робочого дня. А загалом із тими протоколами, що були прийняті до сьогодні, це вже буде більше 160. Сьогодні першими приїхали три комісії з Луганської області. Представники двох окружкомів просили, щоб їх не знімали з міркувань безпеки. Втім, один з керівників ОВК, це 112 округ, таки поспілкувався із журналістами. Він розповідав про складні умови праці. Там зі 116 виборчих дільниць відкрилося лише 23. Також чоловік нарікав на низький кваліфікаційний рівень членів окружної виборчої комісії. Мало того, сьогодні подавала документи скандальна 132-га. Окружна виборча комісія – це Миколаївщина. Там один з кандидатів вважає, що в нього вкрали близько 200 голосів. Він наполягає на перерахунку результатів голосування на 10 виборчих дільницях. Таку ж пропозицію висував заступник голови цієї комісії, а також ще 9 членів підтримували таке рішення. Втім, цих голосів не вистачило для ухвалення рішення окружкому, і ці дані не були долучені до загального пакету документів, які ОВК привезла до Центру виборчкому. В результаті всі ці зауваження і претензії висловлювали вже в усній формі перед членами ЦВК. Члени Центру виборчкому обіцяли, що обов'язково розберуться з цією ситуацією і, можливо, навіть тут долучать правоохоронні органи. Завтра Центр виборчком продовжить роботу з прийому протоколів, а також почне приймати протоколи, які були повернені на уточнення. Таких вже зараз близько 16. Людмила? Так, я дякую тобі, Юлю. Юлія Шост працює у ЦВК, вона відстежує перебіг підрахунку голосів, а ми продовжуємо наш випуск. Коаліціада у Раді у розпалі. Три пункти домовленостей «Народний фронт», «Блок Петра Порошенка» і «Самопоміч» уже погодили. Із Олегом Ляшком і Юлією Тимошенко президент зустрічався, але це і уся інформація щодо їхніх політсил. Першим голосуванням коаліції буде закон про вибори за пропорційною системою і відкритими списками. Процес створення більшості відстежує Олена Лоскун. Йому пропонували віддати головний урядовий портфель теперішньому віце-прем'єру Володимиру Гройсману. Але президент вирішив по-іншому. Петро Порошенко хоче, аби заправляти міністрами лишився Арсеній Яценюк. Сьогодні країна, як ніколи, потребує єдності. І ми маємо зробити першу пропозицію, щоб продемонструвати, що ми дуже відповідально ставимося і щодо формування уряду, і щодо змісту коаліційної угоди. А ось що доручать Володимиру Гройсману, поки невідомо. За чутками, його сватають на посаду спікера парламенту. Сам він запевняє, жодних переговорів із цього приводу ще не ведуть. Для мене особливого значення посади не мають. Я готовий бути там, де я буду нести відповідальність за проведення змін, де я буду мати можливість приймати рішення, тому що я звик приймати рішення і нести за це відповідальність. Розставити усі крапки над «і» має підписання угоди про створення коаліції парламентської та урядової. Відповідні перемови не у кабінетах, а публічно почали сьогодні у приміщенні Верховної Ради. Щоправда, поки що у них бере участь лише трійка переможців виборів – «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт» і «Самопоміч». «Народний фронт» без «Блоку Порошенка» сформувати коаліцію не може. Тому нема іншого виходу, як президенту і прем'єру, і їх партіям разом створювати цю коаліцію. Майбутні партнери по коаліції також пропонують приєднатися до написання угоди представникам від радикальної партії Олега Ляшка та «Батьківщини». А ось ті, хто голосував за закони 16 січня, можуть на співпрацю навіть не сподіватися. А ще представники коаліції, що народжуються, запевняють, розподіляти урядові крісла заздалегідь ніхто не збирається. Мовляв, квотних торгів за портфелі більше не буде. Сьогодні серед інших питань ми проговорили також питання, що кандидат від коаліції, який дістане підтримку на пост прем'єр-міністра, внесе перед затвердженням до парламенту кандидатуру членів свого кабінету, які пройдуть, звичайно, етап публічного обговорення, громадського обговорення і обговорення на загальних зборах коаліції. Початком переговорів задоволені у «Самопомічі». Раніше в об'єднанні запевняли, їх до процесу не залучали. Тепер і вони мають право диктувати свої умови. І те, що квот більше не буде, вважають перемогою. Не виключено, що у міністерські крісла можуть сістися не тільки депутати, а й справді професіонали.
Ми погодилися про структуру, основну структуру коаліційної угоди, про принципи взаємодії, про те, що в коаліційній угоді буде зміст реформ. І ми також погодили про те, що уряд буде формуватися за принципом відповідальності прем'єр-міністра за формування уряду. Наступний раунд перемов відбудеться у понеділок. Утім, на швидке завершення процесу сподіватися марно. Остаточний текст угоди обіцяють оприлюднити перед першим засіданням нового парламенту. Олена Лоскун, Денис Паладій, Алі Карімов. Новини ЮБІАР. Українсько-російську газову угоду нарешті підписали. Київ отримав умови дуже близькі до бажаних. Але найголовніше, Москва таки не змогла змусити Київ відкликати позови із Стокгольму. Брюссельські домовленості передбачають відновлення постачань російського газу Україні і забезпечення безперебійного транзиту до Європи. Ну і Росія платитиме за транзит свого газу не у рахунок боргу, а напряму Нафтогазу. Про решту деталей Ярослава Марущенко. Вони домовлялися місяцями. І ось напередодні пізно ввечері зрештою вийшли на фінішну пряму. Газова угода Росії та України за посередництвом ЄС тепер є. Документ підписали за одним столом. З одного боку міністр енергетики України Юрій Продан, з іншого його російський колега Олександр Новак. А посередині – єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Це, можливо, перший знак мудрої сусідської політики і перший проблиск полегшення відносин між двома сусідніми країнами. Договір відновить постачання газу в Україну та гарантуватиме транзит до Європи цієї зими. Юридичний протокол підписано трьома сторонами. Крім того, «Нафтогаз» і «Газпром» оформили окреме доповнення до контракту. Зокрема, нарешті узгодили ціну. Україна купуватиме газ по 378 доларів. За тисячу кубометрів до кінця цього року та по 365 на початку наступного. В Росії твердять, це ціна з урахуванням знижки в 100 доларів та низьких цін на нафту. Продаватимуть за формулою «плати та бери», тобто за майбутні поставки вноситимуть предоплату. Ці рішення, які ми прийняли на сьогоднішній день, забезпечать як енергетичну безпеку України, так і забезпечать безпечний транзит газу до країн Європейського Союзу. Україна також зобов'язалась погасити борг. «Нафтогаз» має негайно сплатити 1 мільярд та трохи більше 400 мільйонів доларів. І ще 1 мільярд 650 мільйонів до кінця року. У «Нафтогазі» кажуть, гроші є і на сплату боргів, і на майбутні закупівлі. Росія вже пообіцяла, вентиля на блакитне паливо для України відкрутять у найближчі два дні. Що ж до транзиту газу через українську територію, домовили, що «Газпром» платитиме за це «Нафтогазу», а не так, як хотіла російська Держдума, враховувати цю суму в ціну за газ для українців. Действительно, процесс был непростой, тем не менее, нам удалось найти компромисс. Российская сторона по многим вопросам пошла навстречу нашим коллегам, в том числе и в вопросе цены, в вопросе реструктуризации задолженности. И это действительно наш вклад в том, чтобы были найдены компромиссы в целях стабилизации ситуации на Украине. В ЄС привітали досягнення домовленостей і сподіваються, що сторони їх належно дотримуватимуться. А вони будуть гарантами. Щоправда, поки що в Брюсселі не підписали протоколу між Єврокомісією та Україною щодо фінансових гарантій оплати російського газу. Утім, президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу анонсував, що Київ отримає допомогу від ЄС та МВФ. Це і має допомогти «Нафтогазу» розплатитися з «Газпромом». Європа була одним із головних промоутерів цього соглашення, тому що Європа могла дуже багато втратити, якщо б це соглашення не було підписано. Причина проста. Под угрозой были поставки потребителям Евросоюза. Они просто банально могли остаться без газа и тепла в холодные зимние месяцы, при этом что готовы платить. Поэтому Европе это соглашение, конечно же, выгодно. Таке тимчасове врегулювання газового конфлікту передусім вигідно Росії та Європейському Союзу. Це каже експерт з енергетичних питань Польського інституту Собеського Томаш Хмаль. Українська влада змушена була піти на цей крок. Назвав величезним досягненням росіян згоду України на предоплату. Тепер Москва може захотіти це ввести у постійну практику. Не ідеальною, але дуже необхідною, називають газовий контракт і українські експерти. Згодились в итоге, по суті, на условия «Газпрома», при тому, що можна було договоритися ще й раніше. Плюсом для всіх є те, що все-таки вероятність зриву поставок газу різко знижується. Тобто, очевидно, що потребителі, по крайній мірі, можуть відносно почувствувати себе в безпеці, якщо, ще важливий нюанс, якщо, наприклад, Україна не сорве виплату предоплати. Все може случитися. Може, заплатимо довг, не заплатимо предоплату, і «Газпром» тоді знову приостановить поставки.
Протокол, який підписали у Брюсселі, діятиме до березня наступного року. «Нафтогаз» каже, планує до кінця року закупити десь 4 мільярди кубометрів газу. Та й свого позову з Європейського арбітражного суду забирати не збирається. Ярослава Марущенко, Ганна Чередниченко та Роман Пух. Новини ЮБІАР. Арсеній Яценюк доручив розпочати процедуру оплати боргу і наступних газових поставок з Росії. А ось поставки у зону АТО він хоче припинити. Обіцяє винести на засідання РНБО і говорити з президентом, бо це є питанням не тільки економіки, але і національної безпеки. Тільки у жовтні НАК «Нафтогаз» недоотримав від районів Донбасу, контрольованих бойовиками, 700 мільйонів гривень. Втрати за весь опалювальний сезон можуть становити до 7 мільярдів, порахували у «Нафтогазі». Усі технічні можливості для припинення поставок газу у зону бойових дій є, наголошує «Нафтогаз України». Протягом минулої доби бойовики атакували 45 разів. Найскладніша ситуація під Щастям. Міномети обстрілюють сили АТО неподалік населених пунктів Нікішино, Ольховатка і Миколаївка, неподалік Маріуполя. Гради пливають вогнем околиці Дебальцевого, повідомляє РНБО. Донецький аеропорт під українським контролем. Далі ситуація на Сході станом на тепер. У Донецьку упродовж ночі знову стріляли. Бойовики напередодні самопроголошених виборів ДНР почали активну боротьбу за владу між собою. Кажуть у РНБО, одна людина загинула, одна поранена, звітують у міськраді. Тричі вночі та протягом дня бойовики стріляли і по Донецькому литовищу. Військові, які утримують цей об'єкт, розповіли, як під час атаки намагалися врятувати життя одного з нападників. Ним виявився російський прикордонник. Цю людину, яку ми привезли, він був дуже важко поранений. Так сталося, за ряд обставин ми його не змогли довести. Це хлопець Булатов БА, номер воїнської частини Я, 068-305, серійний його номер 0608. Погранична служба Російської Федерації. Група 93-ї бригади оточила їх, запропонувала здатися. Ну, здаватися вони не захотіли. Цей Паша був ще поранений, я з ним розмовляв. У РНБО додають, майже півсотні разів бойовики порушували режим тиші. Із градів, мінометів та гранатометів обстрілювали позиції силовиків у Донецькій області. На Луганщині бойовики упродовж ночі обстрілювали місто Щастя. Там, де українська армія охороняє Луганську ТЕС. Складна ситуація зараз на блокпостах уздовж траси Бахмутівка, де раніше перебував 32-й блокпост. Бойовики поливають силовиків вогнем із важкої зброї. Розташували її у Стаханові. З мінометів обстріляли житлові квартали в Гранітному. Бойовики неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях в районі населених пунктів Чернухіна, Орлова, Іванівка, Нова Григорівка. Нині залишається складна ситуація на трасі Бахмутка. На блокпостах, де несуть службу підрозділи сил антитерористичної операції, бойовики ведуть вогонь з артилерійських систем та мінометів. Попри загострення конфлікту в Ясинуваті, місті, яке теж неодноразово обстрілювали бойовики, місцеві активно готуються до так званих виборів. Це місцевий коледж. Із вулиці тут крізь дірки у стінах можна побачити, як всередині кипить робота з облаштування дільниць. Урни з українським гербом. Але 2 листопада вони вкидатимуть так звані бюлетені на самозваних виборах. В день і в ніч ми все время слышимо вистріли. Да, бомбять. Да, бомбять. Да, у нас є убежище, да, у нас є підвали. Ну, вже нам не хочеться в них. Поэтому, наверное, ми готуємося к этим виборам на что-то лучше. Із боку Росії до бойовиків надходить усе більше підкріплення. За даними Ради нацбезпеки, техніку та особовий склад найманців формують у Донецькому напрямку. Також нові підрозділи бойовиків накопичують на півдні області у бік Маріуполя. На Маріупольському напрямку відмічається активізація незаконних збройних формувань кавказької національності в районі населеного пункту Саханка. Вся наявна бойова техніка з цього району переміщується в напрямку населеного пункту Широкіне. Наразі у Маріуполі спокійно, повідомляють у місцевому штабі АТО. Утім, додають, що у вихідні з боку бойовиків можливі провокації, зокрема на територіях, які з ними межують. Є інформація, що бойовики одягають українську форму, а на свою техніку наносять знаки розпізнавальні, які притаманні військовослужбовцям Збройних сил України. Проте до будь-яких провокацій та розгортань событий ми готові і працюємо в штатному режимі, тобто готові виконати свій обов'язок. Через бойові дії на Сході серед українських бійців є втрати. Один загиблий, 4 поранених. І ще одного пораненого силовика вдалося звільнити з полону бойовиків. Він зараз у лікарні.
Російський так званий гумконвой вже з'явився у Донецьку. Ще одна колона рухається у Луганськ. Загалом на Донбас привезуть 1000 тонн нібито гуманітарної допомоги. Москва запевняє, це продукти харчування і будматеріали. РНБО ж нагадує, жоден із так званих гумконвоїв не погоджували із Києвом. Раніше російські вантажівки під виглядом гуманітарного вантажу привезли бойовикам на Донбас зброю, а вивезли до Росії обладнання стратегічних українських об'єктів. За оперативними даними, левова частка вантажу призначена для забезпечення підрозділів бойовиків, оскільки у них вже є проблеми з постачанням. Частину продуктів росіяни планують перед телекамерами роздати місцевим мешканцям під час псевдовиборів. Проти російського актора Михайла Пореченкова, який у Донецькому аеропорту показово стріляв у бік позицій сил АТО, СБУ порушила кримінальну справу за участь у терористичній діяльності на боці бойовиків. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуня Міятович називає неприйнятним зловживання Пореченковим у зоні військового конфлікту написом «преса». Обурення висловив і Союз журналістів Росії, який зажадав від актора вибачень перед медійниками. Ну і український канал знімає із ефіру показ серіала із цим російським актором. Ірина Коваленко продовжить. У доброму гуморі, посміхаючись, у касці преса та з кулеметом. Народний артист Росії Михайло Пореченков безтурботно обстрілює українських військових у Донецькому аеропорту. Це відео у мережі виклали бойовики. Тут він і про перемир'я висловився. Перемир'я? Бойовиків він підбадьорює, каже, треба триматися, бо ж війна. А війна і справді, адже стріляє Пореченков бойовими патронами, заявляють експерти. Калібр 12,7 міліметра. Фахівці кажуть, такого відео цілком достатньо, аби це визначити. Під час обстрілу позиції українських військових у Донецькому аеропорту Пореченков був у шоломі з написом «преса», що грубо порушує журналістські стандарти та зайвий раз підкреслює характер участі російської преси у конфлікті в Україні. Хизується актор Пореченков і тим, що стріляв також у Грузії 6 років тому. Я вже настрілявся ще з 8-го року, з кінваря. Служба безпеки України і МВС порушили кримінальну справу проти Михайла Пореченкова за статтею «Створення терористичної групи, керування або участь у ній». За українським законодавством актору загрожує ув'язнення від 8 до 15 років. В нашій країні ми з удовольствием раді бачити всіх діятелів іскусства і гостями, творческими личностями, но мы не позволим сюда приезжать негодяям, которые устраивают охоту на наших солдат и бахвалятся этим. У СБУ ще розповідають і про наявність доказів розстрілу мирного населення на Донбасі. Радник голови СБУ Маркіян Лубківський в інтерв'ю одному з телеканалів заявив, мовляв, Пореченков потім іще й улаштував собі цілий так званий сафарі-тур – стрільби по жителях і за це навіть заплатив бойовикам. Міністр внутрішніх справ заявляє, Пореченкову більше до України зась, ба більше його оголосили у розшук. Також Аваков пообіцяв, що долучиться й Інтерпол. Тож російський актор не зможе приміщатися по світу, бо його екстрадують. Дують і заарештують. Стріляє з крупнокаліберного пулемета в сторону здань, де знаходяться люди, він створював угрозу житті і здоров'я. А може, когось він убив там, когось ранив. Яке має право громадянин Росії, актер Пореченков, стріляти з пулемета в сторону громадян України? Міністерство культури відреагувало розширенням списку невізних артистів. До оголошених раніше 14 долучили і Пореченкова. Фільми за його участю теж заборонять. У нас вже є доручення про те, щоб зараз були заборонені фільми з його участю. Тобто це вже направлено і в Держкомтелерадіо, і до Національної ради з питань телебачення. Сам актор порушені ж проти нього в Україні кримінальні справи назвав спланованою акцією. Каже, стріляв холостими. Утім, його співрозмовник, екс-депутат Одеської міськради, на спільній прес-конференції заявляє інше. Пулі свистіли, він ще сам стріляв по цим. Так, це ми не говорив нікому. Сам же Пореченков знову повторив, це були кадри постановочні, а патрони холості. І взагалі приїхав до бойовиків показати своє нове кіно і допомогти ліками.
В інтернеті вибухнув справжній скандал. Блогери та користувачі соцмереж, зокрема і на сторінці актора у Фейсбуці, закидають Михайла Пореченкова лайливими повідомленнями. Серед найлагідніших – убивця, ватний Рембо, терорист. Уті є й такі, хто каже про актора «молодець». А в російськомовній версії Вікіпедії спочатку відредагували сторінку актора. У рядку «Професія» зазначили «вбивця українських військових». Утім, за годину видалили. В українському варіанті також писали «ватник», «дешевий клоун», «терорист», але також видалили. Ірина Коваленко, Валерій Наумов, новини UBR. А ось радіо «Ехо Москви», яке розмістило у своєму ефірі об'єктивний матеріал про героїчну оборону Донецького аеропорту українськими кіборгами, Роскомнагляд змусив цей репортаж із сайту зняти. Сепаратисти там порівнювалися із орками, Литовище називали українським Сталінградом, а його оборону – епічною. Авторів Тимура Олевського і Сергія Лойка попередили. Вони, мовляв, виправдовують практику військових злочинів, це дослівно. Головний редактор «Ехо Москви» Олексій Венедиктов оскаржить дії Роскомнагляду у суді. Каже, це вже третій державний орган, що цього тижня висуває радіостанції претензії. За героїчну оборону суверенітету і територіальної цілісності України посмертно державними нагородами відзначили сьогодні 69 міліціонерів. 13 їхнім колегам, а у зоні АТО-побратимам, яким пощастило повернутися звідти живими, вручили ключі від квартир. Всі ми розуміємо, що МВД, міліція повинна бути передовим отрядом і змінюючим Україну. Настоящим, не фальшивим, пользуючимся уваженням у обществі. І коли ми об этом говоримо, ми повинні робити не тільки структурні зміни. Кожен з вас, хто в цьому залі сидить, повинен зіграти свою роль. Новим начальником Київської обласної міліції став Вадим Троян, заступник командира полку спецпризначення «Азов». Разом із командиром «Азова» Андрієм Білецьким Троян заснував один із перших добровольчих батальйонів МВС. Звільнював Маріуполь, учасник боїв під Іловайськом і Широкіним. Очільник МВС заявляє, такі як Троян стануть ядром нової національної міліції. Ну і це ще не все. Не примикайте. Київрада ухвалила відновлення кінотеатру «Жовтень» і ініціює благодійний фонд «Відновимо разом» на чолі з директором кінотеатру. Повернути «Жовтень» громаді під стінами КМДА вимагали сотні киян. 5 000 євро за незаконний арешт. Саме стільки рішенням Європейського суду із прав людини отримає Галина Швидка. Чим? У 2011-му пенсіонерка так дошкулила Віктору Януковичу. Одноголосно депутати Київради ухвалили резолюцію про відновлення кінотеатру «Жовтень», що його підпалили невідомі під час кінофесту «Молодість». «Жовтень» залишиться одним із культурних осередків столиці, і будь-які спроби його перепрофілювання будуть припинені, запевняє мер Києва Віталій Кличко. КМДА шукає джерела фінансування робіт і одночасно ініціює створення благодійного фонду «Відновимо разом». Очолить його директор «Жовтня» Людмила Горделадзе. Усі ці благі рішення депутати приймали під гомін акції «Поверніть Жовтень». Під стіни мерії прийшли сотні киян, каже Ксенія Тартинська. Він був більше, ніж просто сходити в кіно. Це був осередок культурного спілкування. Була радість від того, що є кінотеатр, де, по-перше, показують кіно мовою оригіналу, по-друге, показують кіно більш альтернативне. Перед входом до кінотеатру «Жовтень» я вперше освідчився в коханні в своєму житті. «Жовтень» згорів позавчора, але в їхніх серцях він і досі живий. У кожного свої спогади. Сьогодні вони називають себе краплями. Об'єдналися в ціле море з вимогою до столичної влади, аби та зробила усе для відновлення легендарного кінопалацу. Ми хочемо, щоб кінотеатр відбудували за кошти міста, за якісь інші кошти. Ми хочемо, щоб колективу дали можливість укласти нормальний договір оренди. Ми вимагаємо, щоб він продовжив бути осередком культури. Як це було завжди. Акція під КМДА стартує разом із початком наради київських депутатів. Ті ж ухвалюють у стінах будівлі план дій щодо реконструкції погорілого кінотеатру. Результат – резолюція. Одноголосно було прийнято рішення про звернення до Генеральної прокуратури з проханням якнайшвидше здійснити розслідування ефективно, прозоро. Дане розпорядження –
департаменту фінансів, виконавчого органу Київської міської влади КМДА віднайти кошти на відновлення кінотеатру. Також один із пунктів – створення фонду, який збиратиме гроші на відновлення. Його очолить директорка кінотеатру. Окрім коштів зі столичного бюджету, планують також отримати їх від продажу квитків на сеанс реабілітації кінотеатру. Продавати ми будемо через сайт кінотеатру «Жовтень». Я вже це бачу, як це може бути. Зараз в мене з'явився оптимізм. Але не тільки влада спричинила цей оптимізм, а в першу чергу наші глядачі, наша громада, кияни. Хуліганство, провокація на ґрунті ненависті до ЛГБТ-спільноти і рейдерство – це три причини, що МВС вже розглядає. Однак експертиза досі не закінчена. Це попри обіцянки сьогодні оприлюднити її результати. На черговій сесії Київрада має створити комісію з вирішення питань щодо ситуації з Жовтнем. До неї увійдуть і три представники від громадськості. В екстреному порядку депутати також голосують за звільнення кінотеатру від плати за оренду на час ремонту. Попри ці обіцянки, активісти в рамках своєї акції збирають підписи під зверненням до влади. Обіцяють їхні дії контролювати. Наша справа як громадськості – зробити так, щоб цей кінотеатр саме в якості культурного центру, суспільного центру було відновлено. І щоб він працював саме в такому форматі, який буде прийнятний для суспільства. Щоб там так само відбувалися покази європейського кіно, розумного кіно, артхаусу, фільми в оригіналі, можливо. Щоб там продовжувався кінофестиваль «Молодість». Ну і наприкінці активістів заслухав столичний керманич. Дав киянам надію. В найближчі часи ми зможемо, вже будемо робити все для того, щоб кінотеатр знов почав працювати і щоб кияни приходили в кінотеатр і дивились фільми. Ну а жителі столиці пообіцяли зустрітися з міською владою під час засідання Київради, щоб нагадати, червоне – то любов, а жовтень – то кіно, за яке і будуть боротися. Ксенія Тартинська, Василь Дендін, новини UBR. На кінофестивалі «Молодість» чергова провокація. Молодики з правого сектору намагалися зірвати сеанс стрічки «Макс та інші». Це «Санні Банні» – конкурсна програма фільмів на ЛГБТ-тематику із 15 країн світу. Загалом цього року на фестивалі представлено майже 20 таких кінострічок. Провокатори заявляють, що не дозволять показувати фільми, які вони вважають аморальними. Власне, самі вони провокаторами себе не вважають. Ми не допустимо показувати такого хорошого фільму про ЛГБТ, тому що ми проти ЛГБТ-пропаганди. Ми нічого не сорвали, ми просто прийшли, вежливо об'яснили, що фільм не потрібно показувати. Його приостановили, і все. Правий сектор є, по суті, християнською організацією. Тобто процентів там 95 в наших фільмах – це християни. Для нас, будь-яка пропаганда садомського гріха є недопустимою. Кінотеатр «Жовтень» запалав саме під час показу однієї із стрічок на тематику ЛГБТ. Міліція розглядає як одну із версій підпал на ґрунті ненависті до ЛГБТ-спільноти. Частину кінопоказу фестиваля «Молодість» із горілого кінотеатру «Жовтень» перенесли у кінотеатр «Правда» кіностудії «Film.ua». Через обмежену кількість місць попередньо треба обов'язково реєструватися через сайт. На місці загибелі малайзійського «Боїнга» міжнародні експерти знайшли ще рештки загиблих. Звинувачення висунули 5 росіянам, підозрюваним у причетності до аварії літака, у якому загинув президент французької нафтової корпорації «Тоталь». І Москва блокує в ООН заяву про невизнання майбутніх так званих виборів у самопроголошених ДНР та ЛНР. Далі про це детальніше. На місці аварії малайзійського «Боїнга», який бойовики збили на Донеччині у червні, міжнародні експерти знайшли нові людські останки. Таке повідомив прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Нові докази вже доправили до Харкова. Першу судову експертизу проведуть там, після чого рештки тіл привезуть до Нідерландів. Нагадаю, внаслідок катастрофи малайзійського «Боїнга» загинули 298 людей. Раніше під час розслідування експерти виявили і перевезли на експертизу до Нідерландів тіла близько 200 загиблих.
Слідчий комітет Росії висунув звинувачення усім п'ятьом підозрюваним у причетності до катастрофи невеликого літака в аеропорту Внуково. Вони усі проходять за статтею порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до смерті з необережності. У ніч на 21 жовтня в літак, у якому був президент концерну Тот Аль Кристоф де Маржері, врізалася снігоприбиральна машина. Усі, хто був на борту, загинули. Вину всіх п'ятьох підозрюваних, а саме водія снігоприбирача, провідного інженера, керівника польотів, диспетчера та диспетчера-стажера, повинні підтвердити судові експертизи. Росія заблокувала заяву голови Радбезу ООН для преси із засудженням псевдовиборів у так званих ЛНР та ДНР, запланованих на 2 листопада, каже МЗС України. Міністерство закордонних справ наголошує, своїми діями в Раді безпеки Росія вкотре продемонструвала небажання виконувати мінські домовленості. Ганна Чередниченко, Ярослава Марущенко, новини ЮБІАР. Масові протести змусили владу Угорщини відкласти скандальний законопроект про оподаткування інтернету. Угорці обурені не так фінансовою складовою, як спробою обмеження свободи слова і доступу до інформації. Поганою ідеєю назвали це у ЄС. Дотиснули. Угорський прем'єр Віктор Орбан відклав законопроект про запровадження податку для користувачів інтернету. Усі наші пропозиції завжди мають керуватися людськими інтересами. Це не означає, що уряд постійно має ухвалювати лише популярні рішення, але він має керуватися раціональністю. Якщо людям щось не подобається, але уряд вважає це раціональним, треба робити. Але якщо люди переконують, що певний крок недоцільний, необхідно прислухатися. Ми не проти людей, тож цей податок у такій формі представляти не будемо. Усе почалося з того, що угорці дізналися про рішення влади оподаткувати кожен гігабайт. А відтак він мав коштувати 150 форентів, це пів євро. Мали платити провайдери, але люди побачили у цьому утискання їхніх свобод. Законопроектом від провладної партії хотіли залатати дірки в бюджеті. Люди вирішили діяти. На вулиці міст із телефонами в руках вийшли близько 100 тисяч розлючених користувачів. Найчисленніші акції у Будапешті. Протестувальники навіть закидали штаб-квартиру правлячої партії комп'ютерними деталями. Побили кілька вікон. Організатори акції заявляли, що ось таким варварським законом їх хочуть відкинути до середньовіччя. Інтернет об'єднує людей, його не можна обмежувати. Вони можуть оподатковувати цигарки чи алкоголь, але це навіть дітлахи багато чому вчаться з інтернету. І хоча прем'єр заявив, переконався, що у такому недосконалому вигляді податок на інтернет не можна запроваджувати, це ще не означає повної капітуляції. У січні уряд Орбана планує розпочати консультації з цього питання. Опозиція на радощах запланувала на сьогоднішній вечір святкову маніфестацію. Скандальний законопроект розкритикували і в ЄС. Мовляв, матиме він негативний вплив на угорську та європейську економіки. 5000 євро за незаконний арешт. Саме стільки рішенням Європейського суду із прав людини має отримати пенсіонерка Галина Швидка. У 2011-му із вінка, що його тодішній президент Віктор Янукович поклав до пам'ятника Шевченку, вона зрізала була стрічку із його прізвищем. Тоді за пошкодження майна Януковича майже 70-річну пенсіонерку арештували на 10 діб. Як усе це було із перших вуст? Денис Квартальнов зустрівся із пані Швидкою. Хай іде звідси! Хай Бог йому суддя, люди добрі! Саме так, 24 серпня 2011 року киянка Галина Швидка стала ледь не найвпізнаванішою пенсіонеркою України. Жінка зрізала з вінка, що поклав Віктор Янукович до пам'ятника Тарасові Шевченку, стрічку з іменем тодішнього президента України. А потім за цей вчинок потрапила за грати. Але навіть 3 роки по тому Галина Швидка все пам'ятає, наче це було вчора. І ця стрічка досі перед очима. Було написано Тараса Григоровича Шевченка від українського народу. Це на одній половинці, я це залишила, а на другій половинці написано від президента України Януковича. Я математик. Якщо множина – український народ, то він є частинкою українського народу. І себе відділяти від українського народу не потрібно, а він відділив. А потім, каже жінка, був ледь не найшвидший суд в історії українського судочинства і вражаючий вирок – 10 діб у СІЗО.
Їсти їхню я нічого не їла, тому що я боялася, я вам чесно скажу, що я боялася, щоб мене не отравили. І тут вони мені другу екзекуцію в камеру приводять. Проститутку, одну з таким фінгалом жіночку, і одну Лена. Вона 15 років просиділа в тюрмі. Після звільнення із СІЗО Галина Швидка вирішила оскаржувати вирок у Європейському суді із прав людини. 3 роки розглядали справу, каже жінка. За цей час уже навіть перестала стежити за її перебігом і навіть трохи зневірилася. Тому рішення – 5 тисяч євро компенсації, які повинна вона отримати, її застало зненацька. Те, що рішення Європейського суду, так мені моя одногрупниця позвонила і сказала: «Галя, я тебе вітаю. Ти виграла суд. Я почула від сторонньої людини». Однак планів, як витратити ці гроші, жінка поки що не має. Каже, як тільки отримує їх у свої руки, так одразу і знайде застосування. Проте навіть якщо цей суд і не виграла би, знає одне. Навіть знаючи, що мені прийдеться пройти і СІЗО, і суди, і апеляційний, і все те, що зі мною трапилося, я б все рівно від свого не відступилася. Я б все рівно відрізала цю стрічку і сказала, що хама геть. Денис Квартальнов, Іван Нечипорук, новини UBR. За свої погляди варто боротися. Інформація оновлюється постійно. Не перемикайте. Незабаром побачимось.